Мер Дніпра оголосив у місті операцію «Дамоклів меч». Так він назвав знищення незаконних пунктів прийому металобрухту, куди потрапляють кришки від люків, телефонні та інтернет-кабелі, троси і запчастини ліфтів. Через такі крадіжки люди залишаються без інтернету, зв'язку, а деякі без можливості виходити на вулицю. Натхнення до радикальних заходів прийшло до Бориса Філатова в Ізраїлі під час зустрічі з мерами міст. Про це він у притаманній йому емоційній манері розповів у соцмережах. За різними даними, у Дніпрі налічують від 150 до 300 незаконних пунктів прийому металобрухту. Незважаючи на заборону міської ради, вона підписана ще у жовтні минулого року, точки існують і досі. Вже у лютому правоохоронці затримали близько 200 зловмисників, які розкрадали люки, кабелі та металеві огорожі. А в день оголошення мером операції демонтували 7 пунктів на житлових масивах Тополя. Закінчити зачистку планують до початку літа. Мої малишки, ліфтові кабельочки. Тепер жителі Тополя знають, куди попадає вся їх продукція. Мером було прийнято рішення скупщиків металолому прирівняти к терористам. Весь металолом, все конструкції, в которых они размещаются, будут демонтированы и вывезены на ответственное хранение на одну из территорий коммунальных предприятий.